На щеплення проти грипу до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 прийшла Інна Поліщук разом із двома синами – 7-річним Юрою та 11-річним Максимом. Каже, імунізуються усією сім'єю останніх 5 років. Діти щеплюються з раннього віку, і ми з чоловіком обов'язково, тому що на даний момент потрібно загартовуватися з літа, як то кажуть, тому бачимо ефект, і, звичайно, щеплюємося кожного року. Вакцина проти грипу корейського виробника. Її зберігають у холодильнику при температурі плюс 4 градуси, розповідає медична сестра Оксана Пляцок. Після щеплення ми просимо батьків обов'язково побути півгодини на території медичного закладу, а потім вони собі йдуть уже у справу. На протязі цих півгодин ми за ними спостерігаємо. Максим Поліщук каже, уколів не боїться. Вона просто в секунду чуть-чуть почувствував тільки, як кололи, і зразу перестала. Імунізуватися проти грипу за муніципальною програмою прийшла і місцева жителька Тетяна. Каже, хоче убезпечити себе від важкого перебігу захворювання. Щороку є випадки грипу, він перебігає достатньо важко з ускладненнями, тому найкращий метод – це профілактика. Вакцинувати у рамках муніципальної програми «Стоп-грип» в їхньому центрі розпочали минулого тижня, каже лікар кабінету щеплень Валентина Рудик. За цей час проти грипу імунізували 100 пацієнтів, серед них 18 дітей. Імунітет після щеплення формується через тиждень. Вона захищає від 4 штамів грипу, який по оцінкам ВОЗ повинен бути на нашій території, так прогнозовано. Це 2 штами вірусу грипу А і 2 штами грипу Б. Найкращий період вакцинації – це кінець вересня, початок жовтня, тоді, коли ще не фіксуються випадки грипу на сьогоднішній день. Прогнозовано почне в середині жовтня йти підйом захворюваності. У рамках програми «Стоп-грип» містян вакцинують за півціни. Решту 50% вартості вакцини покриває місцевий бюджет. Пацієнт, який бажає вакцинуватись, приходить до свого сімейного лікаря, лікар його оглядає, виписує рецепт за 50%. Це вінничанам нашим, дітям-інвалідам безкоштовно йдуть рецепти. Далі пацієнт отоварює цей рецепт на рецепшені. Без скидки вона коштує 390 гривень. По скидці 195. У Вінницьку громаду надійшло 6 тисяч доз вакцини проти сезонного грипу. Із них 1800 отримав ЦПМСД №2. Юлія Виснюк, Андрій Нєстеров, Суспільне новини, Вінниця.